Всім привіт! Мене звати Олексій Диканя, письменник-фантаст. Розповідаю про свої книжки, які були видані в видавництві тут. І наступна книга, про яку хочу поговорити, це «Алфавіт для андроїда». Це така от збірка оповідань про роботів і не тільки. І це вже оновлене друге видання з бонусним оповіданням. А книга, вона стала доволі популярною, дуже багато схвальних рецензій, і її часто порівнюють з нетфліксовськими проєктами «Чорне дзеркало» або «Любов, смерть та роботи». Але книга писалася ще до того, як вийшли ці серіали. І ця книга теж вона розповідає про деякі актуальні теми в українському суспільстві і взагалі в нашому техногенному суспільстві, коли ми або женимося за якимись технологіями, або намагаємося взагалі уникнути їх. Але цей прогрес, він неминучий. Нам так чи іначе доведеться зіткнутися з майбутнім. І все залежить лише від нас, від людства. Те, як ми будемо використовувати ті знання, здобутки і технології, які цей розвиток нам приносить. І запрошую вас приєднатися до любителів наукової фантастики. Читайте цю збірку, ставте ваші коментарі. Дякую.